Гриби – це своєрідний харчовий продукт, який має особливий хімічний склад. У грибах знаходиться велика кількість азотистих речовин, у тому числі білків, жирів, вуглеводів, вітаміни та мінеральні речовини. Але засвоєння грибів заважає значний вміст у них клітковини, хітину, які не тільки не перетравлюються у шлунково-кишковому тракті, але й перешкоджає доступу травних соків. Лікарі оцінюють гриби як продукт, який важко перетравлюється, тому страви з них можуть вживатися лише практично здоровими людьми. І ні в якому разі гриби не можна споживати дітям. Також треба особливо зазначити, що гриби мають властивості вбирати з землі весь спектр отруйних речовин, таких як ртуть, свинець, цинк, миш'як та інші речовини. Їх вживання іноді закінчується грибним отруєнням, а деколи й призводить до смерті людини. Які ж основні причини отруєнь грибами? Це вживання отруєних грибів, неправильне приготування умовно-їстівних грибів, вживання старих або зіпсованих їстівних грибів, а також вживання грибів, що мають двійників або змінилися внаслідок мутації. Навіть білі гриби і підберезовики мають своїх небезпечних двійників. Увага! Не порівнюйте зібрані чи придбані гриби із зображеннями в різних довідниках. Вони не завжди відповідають дійсності. Не куштуйте сирі гриби на смак, ще раз перевірте вдома гриби, особливо ті, які збирали діти. Усі сумнівні гриби треба викидати. Гриби підлягають кулінарній обробці в день збору, інакше в них утворюється трупна отрута. Щоб не отруїтися дикорослими грибами, радимо не купувати гриби на стихійних ринках чи у продавців на автошляхах. Безпечніше купувати гриби на стаціонарних ринках, де вони проходять відповідний контроль. Якщо ви все ж відправилися до лісу збирати гриби, то обов'язково пам'ятайте наступне. Ніколи не кладіть у кошик грибів, яких не знаєте. Остерігайтеся пластинчатих грибів, не збирайте старих перезрілих або дуже молодих грибів. Не вживайте сирих грибів. Відібрані гриби спочатку промийте та відваріть декілька разів у підсоленій воді протягом 30 хвилин. Готові страви з грибів зберігайте на холоді в емальованому посуді, але не більше доби. Також рекомендуємо не вживати гриби вагітним та жінкам, які годують груддю. Наголошуємо, ніколи не застосовуйте домашніх методів визначення отруйності грибів з використанням цибулини або срібної ложки. Вони, на жаль, помилкові. Срібло темніє при взаємодії з амінокислотами, які є як у їстівних, так і в отруйних грибах, а колір цибулі змінюється під впливом ферменту тирозинази, які містяться в усіх грибах. Якщо після споживання грибів ви почуваєтесь погано чи помітили нездорові ознаки у своїх близьких, таких як нудота, блювання, головний біль, галюцинації, біль у животі, негайно викликайте швидку допомогу. Не займайтеся самолікуванням, адже це небезпечно для життя. Наголошуємо, ніколи не купуйте гриби у несанкціонованих місцях торгівлі, а тільки на агропродовольчих ринках після дослідження їх в державних лабораторіях ветеринарно-санітарної експертизи. Бажаємо всім здоров'я та безпечного вживання грибів без ризику для себе та своєї родини.